Доброго дня. Мене звати Киянець Олександр. Я фахівець підтримки продажів Лемкін Україна. Сьогодні ми знаходимося на виставці Агроекспо, де ми презентували, не побоюсь цього слова, більше 20 агрегатів разом з нашими дилерами. Частина агрегатів знаходиться в нас на експозиції, на стенді. І два агрегати ми показуємо щодня в полі, в роботі. В роботі ми показуємо Рубін 12, це коротка дискова борона, та стерньовий культиватор Карат 9. За рахунок цих двох агрегатів, які по суті різні за своєю будовою і задумом, ми показуємо різницю в роботі між стерньовими культиваторами та дисковими боронами. Зараз ми на стенді зможемо подивитися на наші новинки. Серед них це 16-рядний культиватор Стекеті. Як завжди, він оснащений системою підрулювання, яка працює на основі інформації від камери. Бачимо робочі органи, це стрільчаті лапи на пружинній стійці із захисними дисками. Культиватор цей може працювати на швидкості до 15 км за годину і обробляти культури, які висіяні з міжряддям 70 см. Тобто кукуруза, соняшник. За потребою міжряддя ми можемо змінювати під вущі культури. Наступною новинкою є перший в Україні 13-корпусний плуг, нова модель «Титан 18». Основною його ізюминкою чи новинкою є те, що він має систему онленд, тобто він може працювати по полю. На даному плузі встановлені підсилені стійки предплужника, що допомагає працювати в посушливих умовах. Також ми презентуємо культиватор передпосівний, він називається Корунд 8. Вперше на цій виставці культиватор презентовано у 12-метровому виконанні. Раніше ці культиватори були тільки 9-метровими. Зараз, для того, щоб показати, як він виглядає, ми навісили цей культиватор на систему носій «Гігант», адже тільки на ньому він може бути 12-метровим. Так як «Гігант» – це система носій, на якому можуть агрегатуватися різні ґрунтообробні секції, ми маємо тут як секцію компактора, ось він, так і секцію корунда, він трошки далі. За рахунок чого ми показуємо, що саме цей системоносій, він може використовуватися з різними ґрунтообробними секціями. Також є можливість навісити на нього ґрунтообробну секцію дискової борони Геліодор. Її поки що тут немає в експозиції, але для тих господарств, які бажають уніфікувати використання системи носія, ми можемо також це запропонувати. Також ми раді презентувати нашу, хоч і не новинку, але дуже цікавий агрегат – це Solitaire 23+. Це фронтальний бункер для внесення як добрив мінеральних, так і для насіння він також може використовуватися. В даному випадку Solitaire 23 можна заагрегатувати із сівалкою Азуріт або ж із висівною секцією Оптидиск. Також маємо сівалку Азуріт 9. Це сівалка для висіву просапних культур, кукурудзи, соняшнику та сої. Дана сівалка заагрегатована із бункером Solitaire 12, ємність якого предназначена для внесення мінеральних добрив. Сівалка Азуріт, вона працює по технології Delta Row. Це технологія, яка була розроблена фірмою Лемкін. Ця технологія передбачає висів культури в подвійний рядок із шахматним зміщенням насінин у рядках одна відносно одної. За рахунок такого зміщення ми можемо досягти підвищення врожайності кукурудзи на зерно до 10%, кукурудзи на силос до 15%. Таке ж саме підвищення врожайності ми спостерігаємо і на соняшнику. Тести проводилися в цьому році. Ну а це в нас новинка цього року, агрегат, про який ми
розказували в минулому році і нарешті завезли в Україну для презентації нашим аграріям. Це, по суті, культиватор плоскоріз, але ми його називаємо гібридний культиватор. Чому гібридний? Тому що він має два, по суті, різні ґрунтообробні органи. Це дискова борона, в даному випадку диски з дискової борони Геліодор, та лапи, вони в нас називаються дельта-кат, це стрільчата лапа. Цей агрегат буває в двох різних ширинах захвату, це 6,6 метрів та 8,4 метри. В даному випадку 6-метровий агрегат ми презентуємо в Україні, ми його показували в різних господарствах на протязі літа і ось сьогодні також раді презентувати на виставці в Кіровограді Агроекспо. Основна задача цього агрегата – це як можна мілкіше провести стерньовий обробіток ґрунту. За рахунок такого супермілкого від 2 см обробітку ми зменшуємо випаровування вологи дорогоцінної з ґрунту, зменшуємо ерозію ґрунту, ну і, звичайно, заощаджуємо солярку, да? Заощаджуємо час і можемо швидко обробити поле. Агрегат працює, як я сказав, від 2 см до 15. Хоч він і по своїй компоновці є дисколаповим, але все ж таки працює на не таку велику глибину, до якої ми звикли, говорячи про дисколапові агрегати. Також хочу нагадати, що техніку Lemkin ви можете придбати в офіційних дилерів. Їх у нас 8. Вони всі регіоналізовано розташовані в різних куточках України. Будь ласка, звертайтеся до них. Вони нададуть вам якісну інформацію, якісну сервісну підтримку і завжди вигідну комерційну пропозицію.